Проєкт розроблявся та готувався до реалізації протягом 2020 року. Його підтримали адміністрація школи-інтернату та педагогічний колектив. У лабораторії навчаються діти різного віку. У нас взагалі тут робототехніка на напрямок. Також в нас працює медіа-центр та моделювання. І в нас з'явився голографічний екран для показу саме 3D-зображень, для того, щоб відображувати, щоб діти те, що вони могли створити, вони могли потім його взагалі якось застосувати в реальному житті. Тут пов'язується багато предметів, які продовжують математичного циклу, і в них розвивається логіка, тому що потрібно завжди постійно прикладати свої зусилля, в них розвивається критичне мислення, вони також вчаться презентувати те, що вони роблять. Ми з вами зараз будемо монтувати взагалі джойстик, як він працює, як відбувається взагалі під час руху в повороти право-вліво, вверх-вниз, в розумінні саме програмування, візуалізації його. Так діти навчаються не лише маніпулювати джойстиком, а власноруч збирати його, і отже ліпше розуміють, як працює цей прилад. Такий досвід стане їм нагоді на уроках фізики, математики, хімії, природознавства тощо, пояснює Олександр Жук. А також допоможе засвоїти роботу з комп'ютером, з приєднаними до нього пристроями. Це взагалі Lego Mindstorm, CV3, і це для більш до середніх класів, до доросліших діток, тому що тут же більш складні завдання потрібно робити і програмування. Дівчата в нас зараз програмують робота, якого вони вже зібрали там за схожою схемою, і також вони його тепер будуть запускати і кожного разу змінювати дані його руху та додавати або якісь звуки змінні. Ви зараз обираєте так само, як зображено. Інструкцію дії діти читають з планшету, тож паралельно з моделюванням засвоюють роботу з електронікою. Ці моделі будуються за допомогою моторів, вони є більш сильними, тому що в них повинна бути більш тяга, і з допомогою різних датчиків. За словами Олександра Жука, в рамках проєкту STEM-лабораторія реалізується і мистецький напрямок, бо його завдання – всебічний розвиток особистостей школярів. А отже, їм знадобляться і артистичні навички та досвід творчої співпраці, додає учасниця проєкту, вчителька початкових класів школи-інтернату «Джерело» Олена Третяк. І діти займаються тут відеозйомкою, вони навчаються виставляти світло, навчаються співпрацювати один з одним, навчаються, як поводити себе в кадрі, як правильно та гарно розмовляти. Займаються основами риторики. Ми знімаємо маленькі фільми. Наразі ми плануємо зняти соціальний ролик. В гурткові займаються діти 5-11 клас. Їх небагато, до 10 осіб, вони виходять, кожен має своє завдання. Деякі діти займаються фотошопом. У вас іде діалог. Ти запитуєш нього: Богдане, а ти знаєш, яке скоро свято? Богдан каже: дай подумати. Богдане, а ти знаєш, яке скоро свято? Дай подумати. Новий рік уже минув. Ні, Маш, не знаю. Мені дуже подобається займатися такою діяльністю, тому що тут прекрасна атмосфера, дуже хороший викладач. Олена Олександрівна. В дорослому житті в мене є в планах стати журналістом або телерадіоведучим. Я буду хоча б базу знати перед тим, як іти в журналістику або в телерадіоведучого. Наразі школа-інтернат «Джерело» почала співпрацювати з командою фахівців STEM-Train та долучається до глобальної мережі шкіл, які реалізують STEM-освіту в своїх закладах, повідомив журналістам Суспільного учитель інформатики школи Олександр Жук. Герман Дубінін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.